Овен. Сьогодні вам ні в якому разі не слід піддаватися спокусі і не вступати в пусті балачки з оточуючими людьми. Якщо ви зумієте утриматись від порожніх пліток на роботі, то зумієте домогтися ряду видатних успіхів. Тілець. Сьогодні вам буде потрібно зберегти практичність і викладатись по максимуму у своєму прагненні до успіху. Однак, якщо ви будете давати зайву волю своїй амбіції, то вона може створити вам масу проблем. Близнюки. Активна співпраця і взаємодія з іншими людьми допоможе вам поглянути на багато речей в абсолютно новому світлі. Намагайтеся тверезо оцінювати рушійні вами стимули і направляти їх в конструктивне практичне русло. Рак. Сьогодні ви будете перебувати в центрі загальної уваги. Притаманні вам навички вирішення проблем завоюють вам повагу та захоплення з боку оточуючих людей. Цей день буде наповнений атмосферою енергії і запалу, і він просто ідеально підійде для нових задумів і починань. Лев. В області вашої кар'єри, положення і репутації можуть відбуватися значні зміни. Не бійтеся виділятися з натовпу. Це допоможе вам привернути до себе увагу і досягти небачених досі висот. Ви будете дуже переконливі в спілкуванні з іншими людьми. І ваша комунікабельність досягне феноменального рівня. Діва. Сьогодні ви будете дуже енергійні і впевнені в собі. Ретельно вивчіть всі аспекти того проєкту, над яким ви зараз працюєте, щоб знайти найбільш вигідне застосування своїм здібностям і талантам. Терези. Ви будете надавати особливо велике значення тим діловим або політичним починанням, в яких будете брати участь. Вами опанує відчуття того, що амбітність і владність мають значення самі по собі, а не тільки як засобу досягнення цілей. Сьогодні в вашому житті може з'явитися якась персона з вашого минулого. Скорпіон. Ви будете активно працювати над тим, щоб втілити свої професійні мрії в життя. Ви будете сповнені безлічу високих ідеалів і будете щиро вірити в те, що вашим можливостям немає меж. Ваші колеги будуть приймати і підтримувати всі ваші рішення і активно надавати вам підтримку. Стрілець. Сьогодні у вас не буде відбою від компліментів. Ви будете активно сприяти створенню такого робочого місця, в якому кожному було б легко і приємно виконувати поставлені завдання. Ви будете надзвичайно переконливі в спілкуванні з оточуючими вас людьми, що створить всі необхідні умови для вираження своїх думок і поглядів. Козиріг. Сьогоднішній день чудово підходить для побудови будь-яких планів і прийняття будь-яких рішень. Ви відчуваєте, що удача на вашому боці. Ви будете дуже практичні в області спілкування і співпраці з іншими людьми. Водолій. Сьогодні ви будете цілком задоволені своєю роботою. Навколишні вас люди будуть активно надавати вам свою підтримку. Ви будете проявляти неймовірну старанність і свідомість в роботі і до кінця місяця зможете повною мірою насолодитися плодами своєї праці. Риби. Сьогодні вас чекатиме дуже спокійний і приємний день, коли у вас все буде складатися неймовірним чином. Будь-які конференції, робочі звіти і контакти з представниками влади або старшого покоління будуть даватися вам без жодних зусиль. Це був астрологічний прогноз. Хорошого вам настрою на все добре!